Ось у цій клішковецькій школі навчається 9-річний Дмитро. Хлопець завжди з ручкою чи пензлем у руках. Малює Дмитро з 4 років і на перервах продає патріотичні наліпки за власним дизайном. От я роблю наклейки і ті кошти, які я заробив, передаю на ЗСУ. Однокласники, другокласники, учителі, багато учителів мене підтримують. Від 10 до 50 гривень за наліпку. Ціна залежить від розміру. І вони вже є чи не в усіх однокласників Дмитра. Кожен намагається виділити кілька гривень зі своїх кишенькових, аби підтримати друга волонтера. Мені вони дуже подобаються. І тому що вони робляться дуже довго, старанної людини. Я просто Україну люблю, бо тож це моя рідна мати. Пишається відважним Дмитром і педагоги. Горжуся, пишаюся тим, що в мене дійсно є такий учень. Маленький волонтер, маленький наш Дмитрик. У такій маленькій голівці зародилася така чудова ідея. Дуже важливо, щоб патріотизм був завжди і всюди. Це не така річ, яка знадобиться колись або була потрібна вчора. Це треба сьогодні, зараз. Бо ми живемо на своїй землі, маємо боронити своє, має кожен тримати свій фронт, який може, який вміє. Спочатку війни Дмитро шукав якусь можливість підтримати наших військових. Спершу хотів віддати їм свій дрон, але, на жаль, у ньому зламана камера. Тоді вирішив займатися тим, що у нього виходить найкраще – малювати. Допомагають продавати наліпки і батьки у їхній крамниці. Вирізаємо, клеїмо, ламінуємо, тому що це є справа нелегка. Рідні допомагають, куми допомагають, друзі допомагають. Вчора ми зробили 79 наклейок. Виготовляє наліпки Дмитро вдома. Придбав пергамент, клейку стрічку та олівці. В інтернеті знайшов способи, як ламінувати малюнок, аби зберігся якнайдовше. Підходить до процесу серйозно і навіть має помічника. 4-річний брат Вадим допомагає розфарбовувати. Подивився в інтернеті нову техніку, робити їх на пергаменті. У мене дуже багато олівців, фломастерів, але я користуюся тільки двома кольорами – жовтий і блакитний. Дмитро зізнається, часу на ігри чи пустощі зараз в нього не залишається. Я приходжу в школу і сідаю і роблю наклейки. Ламіную або розукрашую. Я ці наклейки продаю не для себе, а для ЗСУ, щоб передати їм ці гроші, щоб вони могли воювати, захищати нашу державу. Дмитро радіє, що люди, побачивши його заклик підтримати українських воїнів, охоче купують його роботи. Я ще дуже стараюся, щоб це все було красиво, малюю це все з любов'ю, щоб наші воїни перемогли, щоб більше не було такої війни. А ще Дмитро хоче познайомитися з президентом України та по-чоловічому потиснути йому руку. З Буковини з вірою в перемогу Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».